Рятувальники у корабельному регіоні виявили на вулиці хімічні реактиви. На Миколаївщині триває заборона на вилов раків. Доброго вечора, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Сьогодні о півдні співробітники поліції повідомили рятувальникам, що поблизу розібраного гаража на проспекті Богоявинському в корабельному районі виявлено хімічні реактиви. У ході хімічної розвідки групою радіаційного, хімічного та біологічного захисту встановлено, що відкриті ємності містять речану кислоту. Наразі рятувальниками пляму із кислотою нейтралізовано, загрози для громадян немає. Для утилізації решти реактивів задіюватимуться співробітники 10-го взводу Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону ДСНС України спільно з адміністрацією корабельного району. За перший тиждень заборони на вилов раків 5 раколовок виявили та вилучили інспектори управління Державного агентства рибного господарства в Миколаївській області. Про це повідомила начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Євгенія Харченко. За період заборони порушень щодо незаконного вилову раків не встановлено. Проте інспекторським складом під час рейдів було вилучено незаконно встановлені раколовки, власники яких встановити не було в можливості. На даний час триває заборона на вилов кефалі. Дуже багато браконьєрського вилову цього водного біоресурсу. Нагадаємо, заборона на вилов раків триває з 20 серпня до 20 вересня. В цей період річковий рак виняє, що робить його беззахисним перед браконьєрами та водними хижаками. Покарання за незаконний вилов раків у цей період передбачає штраф від 340 до 680 гривень та відшкодування збитків, завданих рибному господарству України, а саме 25 гривень за одну особину раку. На Миколаївщині триває впровадження нової української школи. Що чекає на школярів і вчителів у новому навчальному році, розповіла директорка Департаменту освіти і науки Олена Вдовиченко. Передбачається впровадження інтегрованих предметів, передбачається оновлення змісту, тому що сьогодні, я думаю, ви обізнані з концепцією нової української школи, і відбувається сьогодні перехід від знаннєвої до компетентнісної освіти, щоб дитина, яка отримала ті знання в школі, щоб вона могла їх пристосувати в своєму дорослому житті, щоб вона була соціально і професійно успішною людиною. І тому ми пам'ятаємо, що в радянській школі ми дуже добре отримали хороші знання, але не завжди той великий багаж знань, який ми отримували, він не завжди нам був потрібен в дорослому житті. Сьогодні акцент робиться на практично зорієнтовану освіту, на компетентність освіту. Є виписані в концепції нової української школи ключові компетенції, якими має володіти випускник школи. Звичайно, ці компетенції, щоб сформувати у учнів, повинні бути у вчителів. Тому і в цьому році запроваджується сертифікація вчителів, відбувся процес сертифікації вчителів початкової школи і буде продовжуватися сертифікація вчителів для старшої школи. Пляжні рятувальники з Миколаєва Олександр та Ірина Колтонюки вчать свою собаку породи хаски рятувати людей на воді. Давай, лежать, лежать. Молодець, сидіть. Ані, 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 так, сидіть. Дай лапу. Це Аймі. В перекладі з японської її ім'я означає «прекрасна любов». Їй один рік. Власники собак Олександр та Ірина Колтонюки щосезону працюють на пляжі у Рибаківці рятувальниками та здають в оренду водну техніку. Цьогоріч собаку взяли з собою. У нас не було в планах, щоб вона була там рятувальником. Ні, такого у нас не було. Просто так, гралися, не знаю, приїхали в цьому році, їй вже рік. Гралися, от там Аймі допоможи, допоможи. І вона бігла допомагати, в першу чергу рятувати свою хазяйку, своїх членів родини. У Аймі є власний рятувальний жилет. Вона не боїться їздити на водному мотоциклі та іншій водній техніці. Від'їжджаємо на 4 кілометри від берегу до острову Березань. Власники моделюють ситуацію. Ірина починає тонути, бурсається в воді і кличе на допомогу. Ані! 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 Що мені?
Завдяки спеціальному повідку собака тягне жінку по воді. Ірина врятована. В неї на рятувальному жилеті пристігнутий поводок, для того, щоб не хапатися за саму собаку, а для того, щоб вхопитися за сам поводок, щоб собака мала можливість гребсти і тягнути за собою людину. Олександр Колодонюк говорить, Аймі гарна помічниця в роботі рятувальника. Розповів про характер улюблениці. Вона взагалі шибутна. Вона взагалі активна дуже, як будь-яка хаскі. Десь шкоду любить робити. У неї ще вік такий, їй тільки один рік. З нею не нудно. Ім'я їй давала дружина, вона шукала. У неї ім'я зі змістом. В перекладі це прекрасна любов. Як каже дружина, ця собака – мрія усього мого життя. Поки що Аймі реагує на крики про допомогу лише своїх власників та їхніх друзів. Проте по закінченню пляжного сезону Ірина та Олександр Колтунюки планують звернутися за допомогою до кінолога та покращити навички собаки. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.